Слава Україні! Слава Україні! На кістках і крові українських героїв до влади прийшли покидьки і мародери, які показують, на що вони здатні. 12 лютого 2018 року президент Порошенко та підконтрольні йому силові відомства вчинили відверто антиконституційне та неправове дійство. Брутальною силою вигнали з країни українського політика, лідера партії «Рух нових сил», третього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Ми вимагаємо забезпечення повернення Михайла Саакашвілі в Україну, надавши йому можливості захистити свої права та гідність в українських судах. Ми констатуємо, що президент Порошенко став на шлях підміни закону свавіллям. Ми попереджаємо, що будь-які спроби подальших репресій над опозиційними лідерами та активістами отримують нашу консолідовану і тверду відповідь. Вони можуть, звісно, нас фізично викинути з країни, але вони ніколи не викинуть нашу совість, достоинство, наше будущее і нашу храбрость. Сьогодні в Україні вийшло більше як 100 тисяч людей на мирну акцію протесту. Сьогодні більше як 26 містах України вийшло по 2-3 тисячі людей. Підтримати сьогодні всіх нас, підтримати боротьбу за майбутнє в Україні. Ми сьогодні маємо боротьбу з колективним Порошенком, його олігархами, його посіпаками на місцях, які обманюють, які перекривають метро. І ми створюємо сьогодні, ми оголошуємо про створення сьогодні комітетів громадянського опору по всій Україні. Представники комітету громадянського опору, який не є політичним утворенням, мають бути у кожній багатоповерхівці, у кожному місті України. Комітети громадянського опору мають також при них бути створені групи активних дій. Серед нас багато людей, які вимагають дій. Ці групи активних дій мають не давати спокою і повідомляти кожного посіпаку Порошенка, прокурора, суддю, чиновника, корупціонера, який сьогодні утримує і підтримує цю клептократичну банду Порошенка, в тому, що ми знаємо, хто вони є. Люди виходять за себе і за Україну. І проблема зараз у нього під носом на площадях Києва, Чернівців, Одеси, Харкова, Луцька, 20 других городов Украины, вся Украина встала, как правильно сказал Сириланка. И вся Украина уже не успокоится, пока цей покидок не залишит свой кабинет, пока він не піде, поки Украина не буде сильна від нього і від олігархату. Он решил заключить меня, но он не сможет заглушить украинский народ. Украинский народ ничем уже не остановить. И это очень важно, то, что сейчас происходит. Сегодня переломный день. Комитеты отпора, которые мы создаем, не дадут им спокойно продолжать. Мы не дадим им довести Украину до ручки. Я мечтаю о том, чтобы быстрее воссоединиться с вами. У нас все получится.
Ми обов'язково переможемо, тому що правда з нами. Сила з нами, майбутнє з нами, і Україна переможе. Ще раз дякую вам, друзі. Пишаюся вами. Слава Україні! До побачення в Києві! До побачення в Києві!